Які гарні новини вранці понеділка. На Росії знищено військово-транспортний літак Ту-134. За інформацією Головного управління розвідки Міноборони України, це сталося у ніч з 12 на 13 жовтня 2024 року. Літак належав до 117-го військово-транспортного авіаполку Збройних сил держави-агресора. Нищівна пожежа спалахнула на російському військовому аеродромі Орінбург-2, де базувався Ту-134. УГУР зазначає, що такі радянські борти використовуються, зокрема, для транспортування керівного складу Міністерства оборони РФ. У ГУРМО нагадують, кожен злочин проти українського народу матиме належну відплату.